спорткомплексі «Юність» Ужгородські Карпати у чвертьфінальних матчах Кубку України приймали гості із Тернополя команду ЗНУ «Енерго ШВСМ». І хоч тернополянки, представниці вищої гандбольної ліги України, суперниць із Суперліги не побоялися. У першому поєдинку спробували нав'язати боротьбу, щоправда, карпатівки натиск зупинили та одразу вийшли уперед. У підсумку перший поєдинок карпати завершили із перевагою у 20 м'ячів – 47-28. Десь результат був прогнозований, тому що це команда вищої ліги грає з командою Суперліги. Тобто, тут великої інтриги не було, але показує, що є моменти, коли дівчата з Тернополя нормально атакують, нормально захищаються, особливо в першій половині. Воротар дуже гарно зіграв у Тернополі. Тому ми готуємо, наігруємо команду для другої половини чемпіонату України і для ігри у полуфіналі Кубка України. Другий матч також відбувався за тактичної переваги Ужгородок, які від стартового свистка вийшли уперед. Щоправда, тернополянки сміливо йшли у контратаки. Результативними діями відзначилася голкіперка гостей. Та все ж фінальна сирена у другому матчі зафіксувала перемогу Карпат 48-26. Це є супершкола, тим більше школа, яка є в Ужгороді вже традиції, це завжди приємно з ними грати, бачити, вчитися в той же момент. На жаль, ще не можемо. Вже на даний момент не можемо, тому що у нас дуже омолоджений склад. Це перша причина. А друга – те, що так склалося через пандемію і певні такі моменти, в Сумах там фінансові були проблеми. Те, що ми від початку грудня, це перша наша гра. До кубкового поєдинку Карпати підійшли із кадровими втратами. Так, напередодні травмувалася основна голкіперка Єлизавета Воронько. У першому поєдинку через перелом пальця не змогла продовжити гру Анастасія Політаєва. За словами Бориса Петровського, тепер основне завдання для команди – відновитися до матчів чемпіонату. Це дуже потрібні нам були ігри. Це перші офіційні ігри вдома в нас в Ужгороді, це кубкові ігри. В кубку може бути все, що завгодно. У нас команда омолодилася, у нас, скажімо, пішла з команди Готра, немає Олійник, ми з нею попрощалися, Кучерява. Але це була можливість провірити всіх інших дівчат, відпрацювати деякі тактичні схеми. Що, в принципі, і вдалося. Пропустили ми багато, але дівчата хотіли себе проявити вдома. Тож, у Кубку України визначилися усі учасники фіналу чотирьох. Цієї стадії дісталися Херсонська Дніпрянка, Миколаївський Реал та Ужгородські Карпати. Також за трофей побореться Галичанка, яка, згідно регламенту, була звільнена від участі у чвертьфіналі. Матчі фіналу чотирьох заплановані на 28-29 травня. А де саме зіграють дівчата, визначать після розгляду заявок кандидатів на проведення поєдинків.